Епідемія, економічна криза, втрата можливості сплачувати податки та заробітні плати. З цими проблемами зіткнувся малий та середній бізнес. На допомогу прийшла програма «Укргазбанку». Ця програма досить проста. Місто бере на себе компенсацію частини відсотків по кредитах, які буде надавати банк. Якщо говорити безпосередньо про програму, яку ми зараз маємо намір підписати, то там все просто. Є відсоткова ставка 14-15, це базова ставка кредитування, враховуючи, що компенсація буде з місцевого бюджету здійснюватися в розмірі 1,5% облікової ставки НБУ, враховуючи те, що на сьогодні в нас 6,5 рази це 9% компенсації, то бізнес отримує тих самих 5-6%. Що я думаю, що на сьогоднішній день це найкраща можливість зараз саме підприємцям отримати можливість доступ до дешевого ресурсу і розвиватися. Від моменту підписання договору підприємці можуть звертатися за консультацією до «Укргазбанку» вже сьогодні. Бізнес, який може отримувати цю фінансову допомогу, він обов'язково має бути зареєстрований на території міста Житомира, сплачувати податки в місцевий бюджет та мати працівників із середнім розміром заробітної плати близько 5600 гривень. Однак не всі підприємства можуть отримати цю підтримку. Є виключення. Тобто алкогольні товари, тютюнові вироби, крім цього, страхові компанії, компанії, які займаються, працюють в фінансовому секторі, компанії там чи бізнес, який займається шкідливим там виробництвом типу металургійно, ну, і в нас такого місця немає, але це щоб всі розуміли, що місто декларує розвиток території на принципах сталого і поступового розвитку. І це означає, що ми повинні підтримувати в першу чергу там екологічний, ну, бізнес, який розвивається теж на цих принципах. Тобто ми не фінансуватимемо, місто не буде надавати фінансову підтримку для бізнесу, який все ж таки вам негативно впливає на навколишнє середовище. За словами місцевих підприємців, дана фінансова підтримка є вигідна для усіх сторін. Коли почув про програму 579 від «Укргазбанку», вирішив прорахувати, чи це вигідно. Виявилося, що це, ну, надзвичайно вигідно, тому що, в принципі, те ж саме, що я плачу за оренду обладнання, я можу так само платити кредит, і, відповідно, обладнання вже буде моє. І через певний час воно вже почне мені приносити прибуток. Ну, і коли вже у мене є моє особисте обладнання, я вже можу стаю більш конкурентним на ринку, тому що я можу знижувати там ціну за роботу свою, відповідно, можу отримувати більше замовлень, відповідно, можу ще брати декілька кредитів так само на обладнання. З детальними умовами отримання фінансової підтримки та порядком її надання можна ознайомитися на сайті investing.zhitomir.com. Вікторія Хлайн, Сергій Липко, телеканал СК1.